Майже 20 кілограмів марихуани виявили харківські прикордонники у паливному баку автівки харків'янина, коли він намагався виїхати до Росії. На наркотик зреагував службовий собака, тож правоохоронці вирішили ретельно оглянути іномарку. Знайшли понад 60 пакунків з рослинною речовиною. Водій пояснив, що цю партію його попросили перевезти до Російської Федерації знайомі за винагороду у $300. І наркотики, і машину правоохоронці вилучили.